шок. Колишнє зіркове подружжя Брюс Вілліс та Демі Мур знову разом? Їхня донька Талула поділилася фото в інстаграмі, на якій батьки у самоізоляції позують у смугастих піжамах. До Family Look приєдналися дві з трьох доньок акторів. Ймовірно, бойфренди дівчат та навіть пес. Відповідаючи на один із коментарів підписників, Талула заінтригувала цікавими подробицями родинної самоізоляції. Ми вирішили карантинити разом, і ми разом уже 27 днів, дотримуючись усіх заходів безпеки. Цікаво, чому у цей непростий період міцний горішок перебуває не поряд з нинішньою дружиною та їхніми двома доньками? Адже їх немає на світлині. Нагадаємо, що з британською моделлю Емі Гемінг Брюс одружився у 2009-му. До цього він 13 років був у шлюбі з акторкою Демі Мур.